Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про підсумки чергової сесії Дніпровської міської ради. З нами голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Дніпровської міської ради Артем Хмельников. Пане Артеме, я вас вітаю. Доброго дня. Власне, перше питання до вас як до голови профільної комісії. Завжди бюджетні питання виносяться першим блоком на голосування. Так. Які зміни прийняли сьогодні депутати? На сьогоднішній день одну з таких важливих змін, яку я вважаю, це те, що ми профінансували у повному обсязі програму «Теплі кредити», так звану, тобто «Енергоефективна оселя». Ця програма, на жаль, була трошки заблокована попереднім департаментом, який був розформований міським головою. Городяни можуть отримати можливість компенсації відсотків за кредитами, які вони беруть на утеплення власних домівок. Тобто, коли багатоквартирний дом утеплюється, він мав змогу взяти компенсацію у державного бюджету і компенсацію зараз є змога вже взяти у міського бюджету. В бюджеті на наступний рік ми також повністю профінансуємо цю програму. Я вважаю, ми вже це обговорювали і будемо це відстоювати, щоб профінансовано було в повному обсязі. Що це саме? Городяни можуть користатися державною і міською програмою на утеплення власних домівок, до чого ми їх і закликаємо. Чи є якісь зміни у прибутковій та видатковій частині бюджету? Звісно, є. У нас перевиконання йде бюджету. Ми перевиконали бюджет на 95 мільйонів гривень за цей період. Це серпень-вересень. І за цей період ми отримали додаткові кошти. Всі ці додаткові кошти, переважна більшість їх була спрямована на реалізацію інфраструктурних проєктів. Ви бачите, що по місту йдуть реконструкції вулиць, будуються сквери, будуються парки, будується наша інфраструктура нашого міста. І саме на ці видатки були спрямовані ці кошти. З вашої точки зору, чи збережеться така тенденція до кінця року? Вона збережеться. На мій погляд, зараз динаміка позитивна. Можливо, трошки пригальмується десь у грудні, як це звичайно буває. Це нормальна ситуація з податками і зборами. Вони десь до вересня більше збираються і трошки потім спадає, але у загальному виразі за рік це позитивна динаміка йде плюсом. Багато доходів від наших городян. Тобто ми повинні розуміти, що бюджет міста – це наші всі податки, і багато у нас надходжень саме з налогу, з податку, вибачаюсь, на прибуток з доходів фізичних осіб. Тобто ми з власних заробітної плати, яку ми отримуємо на наших підприємствах, ми сплачуємо в основний джерело доходу міського бюджету. Це саме ті податки, які ми сплачуємо з доходу на податок на доход фізичних осіб. Ну, власне, деякою частиною бюджету, невеличкою, городяни можуть розпоряджатись безпосередньо, я говорив про бюджет участі. Яка ситуація зараз із ним? Адже були певні скандали щодо, скажімо так, зміни керівництва цього департаменту, потім департамент, наскільки я знаю, ліквідували, якісь інші такі процеси? Програма працює в штатному режимі. Минулої п'ятниці відбулося засідання експертної ради. Зараз обираються всі проекти, які можуть бути такими, як виконані. Тобто важливо, щоб проекти відповідали, були проекспертовані і відповідали, ну, наприклад, не політ на Марс, так, це має бути проект, а проект конкретно, наприклад, благоустрою території навколо оселі, або придбання якогось обладнання у ту чи іншу школу, або якесь ОСББ звернулося по якихось питаннях. І важливо, щоб
ці проекти відповідали повноваженням міської ради, міської влади. І коли експерти в п'ятницю зібралися, будуть експертувати ці проекти, і після цього буде затверджена пропозиція тих по голосуванню, будемо голосувати разом з городянами, як завжди. Тобто йде нормальний процес, який відповідно до програми. Головне, що в експертній раді немає жодного депутату. І мені здається, саме після цього політизація цього процесу була позбавлена політизації. І після цього, коли це працюють суто городяни, суто чиновники і депутати з різних політичних сил відійшли від цього процесу, стало все працювати, мені здається, найкраще. Зараз в усій Україні обговорюють бюджет на наступний рік. Власне, чи їм працює міська рада над бюджетом Дніпра на наступний рік? Як відбувається цей процес? Ми працюємо над почали вже працювати над бюджетом на наступний рік. У нас трошки більше часу, ніж у органів центральної влади. Чому? Тому що у них є вимога до 15 вересня подати проєкт бюджету. У нас є вимога, що ми маємо можливість голосувати після 1 грудня. Тому ми дійсно орієнтуємося на той проєкт бюджету, який є. І я вам скажу більше, нещодавно було, якщо не помиляюсь, у цей понеділок було засідання профільного комітету Верховної Ради з бюджету, і там був заступник міського голови, презентував місто і відстоював, виборював певні позиції, які необхідні місту, щоб в бюджеті вони були закладені. І не тільки місту, а взагалі місцевому самоврядуванню. Тобто це була така загальна позиція великих міст нашої країни. Що стосується нашого бюджету, зараз всі розпорядники за напрямками або медицина, освіта, або благоустрій, дають свої пропозиції до департаменту економіки та фінансів. Вони їх збирають. І вважаю, що десь у листопаді ми почнемо відкриті слухання для того, щоб традиційно бюджет був ухвалений у нас у грудні місяці. Ми вже третій рік. Нам тільки в перший рік не вдалося вчасно ухвалити бюджет, тому що рада була не зовсім стабільна. А вже третій рік поспіль будемо намагатись ухвалити бюджет саме в грудні. Для чого? Це сталість, для того, щоб всі розпорядники коштів планували свої кошти вже і витрачали з січня, для того, щоб комунальні підприємства могли подати свої фінансові плани на затвердження. Звичайно, це робиться там в грудні-січні. І вважаю, що ми цю сталість в цьому році продемонструємо. Так, ну тобто про цифри говорити поки що рано. Поки що рано, так. Це буде передчасно. І я буду запрошувати всі засоби масової інформації, запрошую ваш засоб масової інформації з однією метою, щоб максимально публічно ми освітили всі обговорення. Бюджетна комісія завжди засідає відкрито. І ми освітили всі дискусії, які є, всі проблемні питання. Буде і громадськість. Ми завжди дискутуємо, іноді дуже гостро. І це у листопаді буде графік, я буду вас запрошувати на ці відкриті засідання, як завжди. Ну, а власне зараз засідання бюджетної комісії є відкритими чи закритими? І взагалі можете більш докладно розказати про роботу комісії? Скажімо так, від початку ідеї якоїсь того чи іншого проєкту рішення до його реалізації, до прийняття у сесійній залі? Я вважаю, що бюджетна комісія є найбільш активною. Це можна побачити на сайті міської ради по кількості засідань кожного року. Засідання відбуваються якомога частіше в порівнянні з іншими комісіями. Ми цим не хвалюємося, але це наша об'єктивна реальність, оскільки бюджетна комісія засідає з багатьох питань, які пов'язані, наприклад, з тою самою пайової участі, яка зараз, скажімо так, напівскасована, тобто вона зменшена в певному Верховною Радою. У мене є своя позиція з цього приводу, що має існувати пайова участь, я вважаю, має бути депутатський і громадський контроль за витрачанням цих коштів. Я, як голова комісії, постійно це контролюють і 9 членів комісії. Ми постійно вимагаємо звітів по витратах цих коштів. І я не вважаю, що там є певна якась корупційна складова, особливо в нашій міській раді. Цього немає. Ми за ці 3 роки це побороли. У нас є претензії до певних забудовників, які пов'язані з юридичними питаннями. Але претензій
по величини сплати у нас немає. Тобто є певна формула, і за цією формулою може перевірити, маючи калькулятор, будь-яка особа або якийсь контролюючий правоохоронний орган, і в цьому питань жодних немає. Що стосується, і моя особиста позиція, це є кошти городян, на, в принципі, їх спрямовують саме на благоустрій. Ми в минулому році, якщо я не помиляюсь, зібрали порядка 80 мільйонів цих коштів, і це значна частка, яку можна спрямувати на благоустрій навколо саме тих забудов, які йдуть у місті. Що стосується роботи подальшої комісії, то комісія завжди відкрита. Будь-який засіб масової інформації може бути присутній у нас. У нас присутня громадськість. Наприклад, ми вже було засідання 18 вересня, після, я маю на увазі, після відпусток січневих, серпневих. Це була відпустка 18, була засідання комісії 18 вересня, засідання було вчора комісії. І на минулому і позаминулому засіданні була присутня у нас громадськість. Ми жваво обговорювали питання саме теплих кредитів, про які я вже сказав. Ми жваво обговорювали питання програми ОСББ, яка також цікавить громадськість. І мені здається, що це нормальна практика, коли ми разом з громадськістю обговорюємо ті чи інші правки, які необхідні нам для нормального функціонування ОСББ або програми міського господарства у місті. Що стосується відкритості, ще додам, ми є в онлайні постійно. Нас знімає постійно камера. Це на сайті міської ради. Це на сайті міської ради можна подивитись. Є анонси, коли засідає комісія. Якщо хтось з громадськості не встиг бути присутнім у нас у залі, де засідає комісія, вони можуть подивитись онлайн на нас, дати якісь свої пропозиції письмово на ту пошту, яка є моєю поштою. Також її можна побачити в моїй скринці депутата міської ради. Там є пошта, куди можна надати будь-які пропозиції. Ми ці пропозиції, я завжди їх озвучу в першу чергу, а після того обговоримо з колегами і будемо приймати відповідні рішення. Ми відкриті в цьому плані, тому запрошую завжди бути з нами, якщо є якісь питання, також їх висувати. Ну, тобто головне, щоб людина вміла працювати з сайтом міської ради, я так розумію. З сайтом міської ради, з чинним законодавством необхідно працювати. Де ми також підкажемо, якщо є якісь, скажімо, питання робочі, людина може вийти з ініціативою, але не знає, як це оформити. Ми оформимо це, і іноді ініціативи навіть з'являються у Фейсбуці, люди дають їх особисто або під час публічного обговорення якихось питань. Ми підхватуємо ці ініціативи і формулюємо. Ми знаємо, як сформулювати рішення. У нас є там помічники, ми особисто, як депутати, у нас є відповідні служби. Готуємо рішення і вносимо їх до сесійної зали. Немає ніяких проблем. А з іншого боку, наскільки ефективно працює депутатський корпус, зокрема ваша комісія, з чиновниками міської ради? Чи є порозуміння? Ми маємо знаходити порозуміння, але я хочу сказати, що ми завжди в такій гострій дискусії, і це нормально. Я завжди чиновникам кажу, що ви повинні розуміти, що депутати мають вас питати, депутати мають вам задавати гострі питання, депутати мають з вами з'ясовувати ті питання, які їм не зрозумілі, тому що ми не професіонали. Розуміється, професіонали, як є чиновники. Тобто це для чиновника це професійна діяльність. Для депутата міської ради це громадська діяльність. І ми можемо задавати питання, які пов'язані з діяльністю виконавчих органів міської ради, з коштами. Ми завжди задаємо питання, куди чи інші кошти витрачаються. Тому що це наша робота. Одна із функцій депутата – це контролювати ті кошти, які спрямовуються. Тому що це кошти платників податків, які нас обрали. І ми маємо контролювати, куди спрямовуються ці кошти, як вони спрямовуються.
чи якісно вони використовуються, чи ті роботи, які виконуються, чи якісні вони, неякісні. Я коли до округу приходжу, до мешканців, я завжди питаю, чи якісно виконані роботи, чи надається вам сервіс. І коли я бачу, що не надаються послуги, я навіть на відкриті якісь слухання, обговорення запрошую тих чи інших чиновників, тих чи інших керівників комунальних підприємств, для того, щоб публічно обговорити, чому не надаються якісно послуги в житловому господарстві або, наприклад, прибирання придомової території. Ми маємо це контролювати завжди. Це наш обов'язок. Ну, от ви згадали про роботу на окрузі, а власне з яким питанням в основному звертаються до вас виборці? Ну, сама головна проблема – це куди спрямовується квартирна плата. Чому є такі високі тарифи? Тобто, і ми завжди, я завжди запрошую керівників тих обслуговуючих або управляючих компаній, і ми з'ясовуємо, куди спрямовується квартплата наших городян. Тобто, сплачується квартплата, а немає, наприклад, прибирання території. А в структурі тарифу є прибирання території. І ми наводимо лад. Тобто, керівник підприємства починає жалітися, що у нього не вистачає двірників, наприклад. Але ж люди сплачують у повному обсязі ці кошти. Він має забезпечити виконання надання цих послуг. Тоді або він неефективний менеджер, або і кудись не туди йдуть кошти. І ми починаємо вивчати це питання, даємо відповідні запити, вивчаємо. І після таких от нарад, і таких от звернень, і такої реакції дуже часто все нормально починає працювати. На жаль, нам необхідно втручатись і витрачати на це час. Це говорить про те, що немає якісних системних менеджерів у цій сфері. Але це можна зробити. Ну, якщо повернутися до дня сьогоднішнього, безпосередньо до сесії, перед самою сесією стався певний такий інцидент з депутатом Хозіним. Незрозуміло, чи було побиття зі сторони муніципальної варти комунального підприємства, чи його не було. Зараз цим займаються правоохоронні органи. З вашої точки зору, наскільки взагалі припустимі такі випадки у будівлі міської ради? Перше, для мене це поганий дзвінок. Я особисто вважаю, що депутат має право вільного доступу до сесійної зали. Я не знаю, яка була ситуація саме з цим депутатом, чи була там якась предісторія. Мені це важко коментувати. Те, що я побачив, що він був на підлозі, коли там були представники муніципальної варти, мені здається, що мають бути відповідна реакція, і ми вже побачили, що була відповідна реакція міського голови, і має бути відповідна реакція правоохоронних органів, повинні розібратися. Якщо там дійсно було порушення з боку представників комунального підприємства, це одна річ. Якщо це була якась провокація зі сторони депутата, що також можна не виключати, іноді певні депутати приходять і кажуть, та я депутат, та я такий-сякий, я ж депутат, і починає махати своєю коркою і чогось вимагати. Депутати повинні розуміти, що вони представники в першу чергу, вони повинні себе чемно і представляти інтереси людей, а не хизуватися своїми повноваженнями. Тому я все ж таки вважаю, що мають розібратися відповідні компетентні служби і міської ради, і правоохоронні, і дати цьому оцінку. Сподіваюсь, найближчий час ми побачимо оцінку. Ну, а до речі, корочка депутата міської ради – це такий потужний інструмент? Я жодного разу не використовував корочку, тому що я навіть за часів своєї адвокатської практики показував лише свої посвідчення адвоката, коли я приходив до зали суду, і в суді це необхідно було показати. Я вважаю, що ця корочка – це таке, знаєте, таке поняття з радянського минулого. Людина має бути людиною, і вона повинна мати здібності без корочки довести якусь позицію або донести якусь інформацію і переконати людей, що необхідно там або чемно себе поводитись, або необхідно його пропустити до якоїсь будівлі, оскільки у нього на то є повноваження, або прийти на сесію, оскільки він є депутатом. Якщо йому вже здійснюють
перетин його діяльності, то тут є правоохоронні органи, треба їх викликати і казати, що є перетин законної діяльності депутата або журналіста. У вас також є, як у журналістів, права, і ви можете їми користуватись для того, щоб потрапити до якоїсь будівлі або сесійної зали. У самій сесійній залі були сьогодні подекуди досить гарячі такі дискусії. Міський голова сказав, що можливо навіть виключати мікрофон певним депутатам, коли вони там щось таке говорять. Ваше ставлення до цього як народного обранця? В першу чергу причиною такої позиції міського голови необхідно назвати, що є декілька депутатів, які, на мій погляд, провокують міського голову, оскільки у нас є затверджений порядок денний, і вони багато або питань, або вигуків роблять не стосовно порядку денному. Тобто вони не задають питання з порядку денному, а роблять якісь заяви, які не стосуються порядку денному. У нас є, згідно регламенту, можливість зробити політичні заяви на початку засідання сесії, зробити політичні заяви, і після цього, для того це і було прийнято, що є початок, ви зробили політичні заяви, будь ласка, далі ми рухаємось по регламенту. Мені важко представити, наприклад, сесійну залу Європейського парламенту. Ви можете, і городяни можуть хоч один раз подивитися на засідання, і ви можете подивитися на засідання Європейського парламенту, як відбувається сесія. Там немає політичних заяв. Там політичні заяви були зроблені вже. Там йде праця. Люди, депутати працюють, вони голосують, ухвалюють рішення або правки до цього рішення, якщо вони вважають, що рішення сформульоване не відповідно до закону або до його духу. Тобто депутат голосує за, проти чи утримався. Депутат виказує якісь свої зауваження до цього рішення. Він не робить на кожному рішенні якесь політичне гасло, або вигуки, або якісь вимоги, або якусь критику стосовно того, що от там от хтось погано працює. У вас є можливість реагувати. Якщо хтось погано працює, ви можете зробити депутатське звернення і скоригувати його, або на початку сесії про це сказати, або, як сьогодні один з депутатів підняв важливе питання незаконної забудови біля 133-ї школи. Він це зробив у розділі «Різному», і про це, оце дійсно нормальна депутатська діяльність, а не депутатська діяльність, вона не полягає в тому, що хтось має там вигукувати, говорити питання, які не пов'язані з порядком денним. Ну, сьогодні на сесії одне з питань, яке розглядалося і було прийнято, 49 за, це питання правила поводження з зеленими насадженнями. Наскільки я розумію, його прийняттям був фактично скасований мораторій на вирубку дерев, який був накладений попередньою липневою сесією. Можна про це докладніше? Так, є прийнято таке рішення. Це рішення, наскільки мені відомо, воно обговорювалось керівником профільного департаменту з громадськістю. Була запрошена громадськість на це обговорення. Були відповідні громадські слухання. І за результатом нам було запропоновано таке правило. Дійсно, мораторій, скажімо, він не скасований, він змінений. Дійсно, є правила поводження, і ми тому і накладали мораторій, оскільки ми говорили про те, що немає відповідних правил, як з якими деревами ми маємо поводжуватись у місті при їх прибиранні, наприклад, або при їх обрізці цих дерев, або якщо воно дерево померло, як з ним далі поводитись. Зараз це врегульовано правилами, тому необхідність мораторію не потрібна. Якщо є правила, ми згідно цих правил будемо поводитись з деревами. Якщо дерево здорове, згідно цих правил, це коротко я коментую, якщо дерево здорове, ми не можемо прибрати це дерево. Там роз'яснено, що таке санітарна обрізка дерев. Це зрозуміло, і як вона відбувається, яким чином там все прописано. Якщо дерево померло, зрозуміло, яким чином воно прибирається. Тобто це важливі речі. Не можна говорити, що не можна взагалі прибирати дерева, оскільки є дерева померлі, є дерева хворі, як необхідно з ними поводжуватись, і цими правилами це врегульовано.
Таке ще питання. Сьогодні депутати проголосували за збільшення граничної чисельності кількості працівників міської ради. Чи мають бути обмеження у цьому плані, з вашої точки зору? Обмеження по граничній кількості? Так. Ви розумієте, я також завжди був проти і є проти збільшення кількості чиновників. Але коли нам постійно передає центральна влада повноваження зараз із інспекції по паркуванню нам були передані, і ми сформували цю інспекцію, і ми набираємо штат людей, збільшуємо по мірі необхідності і по мірі збільшення і заповнення цього штату людей. Тому я вважаю, що коли нам передають повноваження, ми повинні створювати відповідні служби, фінансувати їх, і ці служби мають виконувати ті повноваження, які нам передані до міської влади. Питання до вас скоріше не як до депутата, як до кандидата політичних наук. Чи можливі, з вашої точки зору, дочасні місцеві вибори і, відповідно, дочасні вибори міського голови? Відповідно до чинного законодавства, я вважаю, що дочасних передумов дочасних виборів немає. Тобто чинне законодавство, яке діє сьогодні. Дочасних виборів є три умови, які можуть бути передумовою для того, щоб вони відбулись. Ні в місті, ні в країні, я вважаю, що немає таких передумов. Можливо, десь в окремих громадах або містах, або селищах є такі передумови. І це треба окремо вивчати саме ситуацію з цими громадами. У місті Дніпрі таких передумов немає, але якщо буде відповідна зміна законодавства або зміна Конституції, то, звичайно, така можливість існує. І якщо це буде, то на це воля тих органів, які уповноважені ухвалювати такі рішення. Це Верховна Рада України. Тому будемо дивитися і спостерігати, але я як депутат буду виконувати свої повноваження стільки, скільки відповідно до чинного законодавства відведено на виконання моїх повноважень. Ну і, мабуть, останнє питання. Зараз кілька чиновників, у тому числі заступник міського голови Михайло Лисенко, знаходиться у розшуку стосовно реконструкційного мосту. Все місто про це говорить. Ваша позиція співпадає з позицією міського голови, що виключно правоохоронні органи мають давати оцінку цьому? Моя позиція завжди була такою, що виключно правоохоронні органи мають давати оцінку тому чи іншому чиновнику, тому чи іншому правопорушенню з боку керівників підприємств, якщо це стосується бізнесу, звичайних громадян. Тобто у нас побудована американська кримінальна юстиція. Це приклад Сполучених Штатів, коли кримінальне провадження дуже легко відкрити, кримінальне провадження, і правоохоронні органи мають встановити осіб, які або здійснили порушення в рамках цього відкритого провадження, або не здійснили. Якщо вони здійснили, вони вручають підозру, обвинувальний акт і передають справу до суду. І якщо суд підтвердить винність, от тоді вже можна говорити про те, що дана особа 100% відповідає за ті дії, які вона здійснила. Зараз, мені здається, передчасно говорити про винність цих осіб. Я це говорю, тому що моя також професія адвокат, і мені здається передчасно казати, але ми повинні розуміти, що якщо ці особи знаходяться у розшуку і вони не на місці, міський голова має вжити всіх заходів для того, щоб департамент благоустрою, в якому ці особи працювали, працював у штатному режимі. І сьогодні міський голова запевнив нас, як депутатів, що цей департамент працює у штатному режимі, і відсутність людей на робочих місцях не є ситуацією, яка загрожує і опалювальному сезону, і штатній роботі по тих проєктах, які у нас у місті інвестиційних, інфраструктурних існують. Тому я вважаю, що це повністю відповідальність міського голови забезпечити діяльність як голови виконавчої влади у місті. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артемом Хмельниковим. На все добре.